Дай мудрість прости, вислухай мусити Євангеліє мир усім. Від Матея святе Євангеліє читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. В той час приступили учні до Ісуса і сказали до Нього: «Чому ти притчами говориш до народу?» А він же у відповідь сказав їм: «Тому що вам дано знати тайне Царства Небесного, а тим не дано, бо хто має, тому дасться, і він надто буде мати, а в того, хто не має, візьмуть і те, що він має. Я тому говорю до них у притчах, що вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, що не чують, і не розуміють. На них збувається пророцтво Ісаї, що каже: слухом почуєте та не зрозумієте, і дивлячись не побачите, бо серце в цього народу затовстіло. Вони на вуха тяжко чують і зажмурювали свої очі, щоб не бачити очима, і вуха, щоб не чути і не зрозуміти серцем, та не навернутися, щоб я ісцілив їх. Ваші ж очі щасливі, бо бачать, і ваші вуха, бо чують. Істинно кажу вам, багато пророків праведних хотіли бачити те, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чули, чуєте, і не чули. Слухайте, отже, притчу про сіяча. До кожного, хто чує слово царства і його не розуміє, приходить лукавий і викрадає те, що посіяне в його серці. Це той, хто був, прийняв насіння край дороги, а той, хто був, прийняв його на кам'янистому ґрунті. Це той, що чує слово і зараз же з радістю його приймає, але він коріння в собі не має, не постійний. І коли настане яка скрута чи переслідування задля слова, він швидко зневірюється. А той, хто прийняв його між тернину, це той, хто слухає слово, але турботи цього світу та омана багатства заглушують те слово, і воно не приносить плоду. Той же нарешті, хто прийняв його на добрій землі, це той, хто слухає і розуміє слово, і плід приносить, і приносить один у 100 разів, інший в 60, а ще інший у 30.